Нарешті із опаленням котельня північного промвузла почала свою роботу. Вихідними сумчани поступово почнуть відчувати тепло у своїх оселях. Окрім цього, підключають і заклади соціальної сфери. Тепло вже отримали 11 шкіл, у які з понеділка з канікул повернуться школярі. Міський голова закликає обслуговуючі організації максимально мобілізуватися, аби люди якомога швидше отримали тепло. Вчора поздно вечером был принят газ, выполнено распломбирование газовых сетей котельной. И сегодня мы котельную включили в работу. Всего 71 будинок зараз запущено. Вони вже з теплоносієм, іде зараз регуляція, і далі кожну годину також додається по декілька будинків, ми продовжуємо виправляти цю ситуацію.